Більше 20% дітей у Кременчуці отримали позитивні емоції під час дитячого свята, яке влаштували відомий боксер Сергій Радченко та волонтери його благодійного фонду «Ми поряд». За сприяння наших польських друзів, свято для діточок внутрішньо переміщених осіб, дітей загиблих воїнів та діючих військовослужбовців, та для всіх кременчужан. Ми дуже вдячні нашим польським волонтерам, це Ользі та Лукашу, які допомогли організувати це свято. Під час розважальної програми діти грали в ігри, танцювали та сміялися, а наприкінці малеча отримала подарункові набори. Батьки вдячні, що навіть в таких складних умовах у малечі є дитинство і приємні моменти в житті. Це дуже чудове свято, дітки веселяться, дуже все гарно. Дякуємо. Благодійному фонду «Ми поряд» і всім причетним до того, хто це все організовує. Бо зараз діткам позитивні емоції дуже потрібні. Робімо усі більше добрих справ, адже тоді цей світ стане набагато краще. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.